Хто співає, той два рази молиться. Молодь створила архідіцезіальний хор, щоб співом прославляти Бога. 22-гі архідіцезіальні дні молоді Львівської архідіцезії цього року були унікальними з кількох причин. По-перше, в них взяла участь рекордна кількість учасників – понад 500 молодих людей, які прибули з різних куточків Львівської архідіцезії, аби молитися і творити спільноту. По-друге, чи не вперше за всю історію архідіцезіальних днів молоді, хор для музичного супроводу було створено саме заради цієї події. До участі запросили усіх бажаючих із різних парафій Львівської архідіцезії, і таких зголосилося 25 осіб – хористів та музикантів. Отець Роман Брода, вікарій митрополитчої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії, член організаційного комітету архідіцезіальних днів молоді, став одним із ініціаторів створення саме такого хору, в якому могли би проявити свої таланти усі бажаючі молоді люди. Як учасники, так і організатори архідіцезіальних днів молоді дуже високо оцінили рівень підготовки хору, і усі сподіваються, що ця справа буде мати розвиток та переросте у довготривалий проєкт, який гуртуватиме талановиту молодь Львівської архідіцезії та служитиме на славу Божу. Слава Ісусу Христу, мене звати отець Роман Брода, я зараз вікарій Львівської базиліки Господня Пресвятої Богородиці, там працюю і служу. А тут у Львові, в Брюговичах, зайнялися такою місією, акомпаніаментом музичним ці ж Дні молоді. Породилась ідея на першій організаційній зустрічі, щоб зорганізувати таку не то десь там деканальну, тільки дицизальну також хор. Дуже тішуся, що могла стати частинкою цієї великої справи нашого дієцезіального молодіжного хору. Цього року мала таку можливість велику і дуже приємно допомагати в супроводі хору при архідіецезії.